вересня до нас завітає представники Міжнародного Австрійського фонду для проведення безкоштовної стерилізації та вакцинації проти сказу безпритульних собак нашого міста. Цей проект став можливий за підтримки Смілянської міської ради. За оплату наше місто нічого не вносить, тобто їх робота зовсім цілковито безкоштовна. Вони працюють за власні кошти, тобто така модель. На протязі 3 тижнів ловці з команди будуть відловлювати безпритульних собак, привозити їх на пункт стерилізації, де буде розгорнута операційна, будуть працювати лікарі ветеринарної медицини, стерилізувати їх, вакцинувати проти сказу. Тваринка прийшла в себе, оговталася, і її на наступний день будуть відпускати у середу, де її відловили. Тобто в такому напрямку буде відбуватися робота. Я зверталася до всіх громадян нашого міста, тобто це і пересічні громадяни, хто може подати заявку, якщо в їх дворі проживає собака, у дворі загального користування, собачки, якщо вони розмножуються, є нестерилізованими, то можна зателефонувати мені, написати мені у месенджери, я внесу до списка, і тоді в якийсь день ловці приїдуть, відловлять для стерилізації. Також я зверталася до керівників організацій, підприємств, якоїсь заводної форми власності, оскільки часто на таких підприємствах живуть собаки і вони розмножуються. І це є проблема, оскільки на територію підприємства просто так не зайти, це власність, а тварини там розмножуються і потім по всьому району мігрують. Тому, звісно, можна і цим людям звернутися, записати собак. Собак приїдуть, відловлять, проведуть операцію, а потім повернуть на місце для охорони. Є приблизні показники, більше 200 собак планується простерилізувати. Насправді проблема безпритульних собак у нас дуже така кричуща, і наразі вже близько 150 собак у списку. Це собаки волонтерські, це собаки жінок, які доглядають за ними, це по підприємствах у нас собаки, по гаражах, по базах, по стоянках, тобто в таких місцях. Вже я так нарахувала, близько 150 собак у черзі. І ще, звісно, будуть ловці їздити по місту і відшукувати також самостійно, щоб ми максимально провели цю роботу, тому що, як я вже казала, це безкоштовно для нашого міста. І цією нагодою ми повинні скористатися максимально ефективно.